Доброго вечора. Жодних підсумків 2019 року не буде, бо все тільки починається. Зрозуміло лише одне – ми продовжуємо жити в центрі світу. Все несеться довкола нас – фейки, імпічменти, війна, життя, смерть, сварки через дрібниці і єднання через важливе. Ми живемо в епіцентрі всього і одночасно на краю світу. Ми життєво необхідні всім і одночасно нікому. Ми втрачаємо та знаходимо надію швидше, ніж Ментос взаємодіє з Кока-Колою. Але головне – що ми маємо пам'ятати про себе. Разом ми сильніші за будь-кого і будь-що. Ми сильніші за чужі плани, міцніші за результати власних помилок. Всі наші президенти, ким би вони не були, починали говорити українською. Всі наші футболісти, врешті-решт, вивчали український гімн. І якщо це змогли зробити футболісти та президенти, тобто ті, кого ми історично ненавидимо найбільше, то все в нас вийде. Все буде добре. Головне не мовчати, головне не ховатись, головне не здаватись, і врешті-решт ми разом переможемо. Як вже неодноразово перемагали. Слава Україні!